Друзі, вітаю вас на каналі «Наша дача». Дуже часто в своїх відео я вам показую наші квіти, які ми вирощуємо на нашій дачі. І мені здалось це не зовсім справедливим. Чому? Тому що я вам свої квіти показую, а ваших квітів я не бачу. Тому у мене до вас є пропозиція. Я спеціально створив поштову скриню, яку залишу під цим відео. І кожен з вас, кожен з садівників України може на цю адресу надіслати по дві своїх улюблених фотографій з квітами, які вирощуєте ви. І ми всі разом, вся Україна на ваші квіти подивиться від вас по дві фото на електронну адресу, яку я залишу під відео, ваше ім'я бажано, дуже бажано, щоб ми також почитали. Я обов'язково це ім'я прикріплювати буду до фотографій. І звідки ви? Селище, чи село, чи місто, чи хоча б область. Щоб ми трішки геолокували ваше місце знаходження, в якому куточку України вирощується така краса. Давайте покажемо і самі собі, і один одному красу, яку ми можемо створювати разом з вами своїми руками. Це надихаюче буде відео, яке я змонтую по дві ваші фото. Вони будуть під приємну музику, ваше ім'я буде. Можливо, фото є з вашими дітками, з онуками, з вами особисто, щоб ми також побачили і вас. Це взагалі буде класно, якщо ще ви будете на фоні, або ваша близька людина на фоні ваших рослинок, які ви вирощуєте. Я ще раз хочу запросити вас доєднатися до цієї ініціативи. Хай це буде відео об'єднуюче всіх нас, українців. Я знаю, що дуже важко зараз багатьом з нас. І ви знаєте самі і Харків, і Запоріжжя, і Одеса, і багато-багато Донеччина. Дуже важко, але дивляться люди мій канал і з тих міст, і дивляться на Луганщині, моїй рідній, і на Донеччині дивляться, і в Криму дивляться мій канал. Давайте ось просто знімемо від душі. Це буде такий весняний наш з вами привіт для всіх людей, хто також любить квіти, любить рослини, любить Україну. Доєднуйтесь, адреса електронної поштової скрині в описі під цим відео. Я чекаю на ваші листи з фотографіями. І давайте дедлайн поставимо. Ось 5 днів. 5 днів ви можете підготувати, сфотографувати свої квіти, або десь пошукати старі фото. І протягом цих 5 днів я очікую від вас ваші листи. Потім вже на 5-й день я закриваю прийом листів з фотографіями і сідаю монтувати це чудове відео. І потім його публікую на каналі. Разом з вами ми його будемо дивитися. І ми разом з вами, і багато-багато людей також його подивляться на ваші рослини. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення.